Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі друзі! Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами є її ведучий Дмитро Василець. І сьогодні в нас в програмі експерт-поліграфолог Олексій Дружинець. Вітаю вас! Доброго дня, пане Дмитро! Якщо я не помиляюсь, ви зі Львова родом, і в принципі, я думаю, що ви бачили в інтернеті скандал, що нас покинув у студії саме в цій програмі журналіст Остап Дроздов. Йому не сподобалось, що я спілкуюся з ним на російській мові. От ви, як його, я так розумію, як це кажуть, земляк. От як ви можете прокоментувати, в принципі, таку ситуацію? І от як ви вважаєте, я от, як от, експерт з того, от, бреше людина чи ні? От як цю ситуацію, в принципі, можна охарактеризувати? Фактично, що, ну, він, в принципі, розуміє російську мову. Усі у Львові прекрасно розуміють російську мову. Я теж був у Львові дуже багато разів, у мене там дуже багато друзів. І я реально дивуюсь, чому... Фактично, якщо я приїжджаю до Львова, там нормальні, адекватні люди. А якщо ми бачимо якихось лідерів місцевої громадської думки, то так званих. Я розумію, що він може не зі Львова, а з якогось іншого міста, можливо, не з України навіть. Ну, давайте по черзі. Я насправді не знаю про пана Дроздова, звідки він. Я підозрюю, що не з самого Львова десь. Поблизу він народився. Ну, це моя думка. Я з ним не знайомий. Я також не знаю пана, який з ним був в компанії. Я дивився весь ваш ефір. І, ну дійсно, це я, власне, тому і прийшов до вас на передачу. Я як львів'янин. Дійсно обурений. Така поведінка не є притаманна нашим людям, які проживають у Львові. Львів дуже легко переходить з української на російську мову абсолютно вільно. Тобто, ну, всі мої друзі от абсолютно, совершенно свободно переходять на російський язик. Совершенно естественним образом. І це ні для кого не є проблема, абсолютно. І, ну, я вважаю, що поведінка пана Остапа, ну, чи це замовлення якесь, чи це просто хайп, намагання зловити хайп, зробити скандал, можливо, на вашому телеканалі, можливо, просто людина живе тим хайпом. Я думаю, що в нього не було бажання спілкуватися, просто було бажання трошки поскандалити. Ну, ось і все. Ну, це щодо того скандалу, який тут відбувався. А от якщо подивитись на цю ситуацію більш глобально, по суті, там розмовляти щодо ситуації ідіотизму, щодо цього, я дійсно розумію, що нема про що. Ну, ми ж розуміємо, що цей тренд на поділ українців на західних та східних, на там москалів та там гуцулів, там якихось бандерів, таке інше. Але якщо щодо об'єктивно подивитись, ще якщо я не помиляюсь, можливо, мене поправите, це пішлося десь ще з 2004 року, з помаранчевої революції, Ющенко. І саме тоді, я так розумію, було намагання розділити саме захід і схід України. От як вам здається, ви, так розумію, жили і в Києві, і там. Як це ви сприймали? Чи відчували ви все ж таку медійну таку атаку щодо такого розподілу громадян України? Ну, дивіться, я насправді прожив 35 років у Львові. Ну, народився і прожив. Медійні атаки я відчував так само, як решта громадян України. Чи було це якось у Львові нас посилено? Можливо, там партія «Свобода», ну, я вам можу сказати, львівські плітки, як в них вливали там грошенят. Як вони там виграли вибори місцеві завдяки. Ну це плітки. Фактів я, звичайно, не маю. А медійні атаки і роль засобів масової інформації, ну, вона очевидна. Те, що робиться останнім часом, це жах в нашому телевізорі. І це після революції 14-го року, після революції 4-го року. І мені здається, і до 4-го року вже потрошки такі тенденції були. Ну, це очевидно.
А якщо подивитися все ж таки на ситуацію і от осмислити, навіщо це людям на місцях? Тобто ж керівники телеканалів, там місцеві органи влади, СБУ, там прокуратура, поліція, є кримінальний кодекс. І щодо цього, в принципі, у держави є усі інструменти для того, щоб, якщо є намагання розхитати Україну, якщо є намагання розділити на правильних чи неправильних, якщо є намагання все ж таки посіяти міжнаціональну ворожнечу. От з вашої точки зору, чому всі ці роки фактично влада не робила нічого з цього приводу, і ми бачили тільки от після того, як стався конфлікт на Донбасі, почали саджати до в'язниці журналістів, які не подобались владі. А до цього, наприклад, ну, жодної справи я не пам'ятаю щодо, щодо ворожнечі, щодо тих журналістів, які фактично зловживали своїм правом доносити до людей об'єктивну, очевидну інформацію і порушували журналістські стандарти. Адже у журналістських стандартах чітко прописано, що вони повинні, кожен журналіст, робити все для того, щоб був мир. А ми бачили ситуацію, коли більшість, на жаль, українських журналістів працювала, щоб була війна. Дивіться, ситуацію в Україні, як на мене, не можна розглядати у відриві від світового, від світової. Ну, я вважаю, що це не є якась місцева ініціатива. Ну, але ж на місцях і виконував. Виконую, звичайно. Ну, десь легше це виходить, десь важче це зробити. Але ну, загальна моя думка, що це, звичайно, все керується з-за кордону. Ну, це так, якщо вкратце. Це моє абсолютне переконання. Я останнім часом, просто в двох словах розкажу, я багато працюю з іноземцями. Лівійці, сірійці, ліванці. Всі кажуть одне і те саме. Каже, США веде війну з Russian Federation в нас вдома. І я вважаю, що це частина так само цієї війни, і ми просто стали жертвами, заручниками цієї ситуації. А от дуже, я так розумію, якщо подивитись на інформаційні тренди, це от львів'яни, якщо має таку позицію, то все ж таки в нас громадянська війна чи у нас війна з Росією? Дивіться, я навіть не буду свою особисту думку щодо того. Ну, я її озвучу, і на чому вона, в чому вона полягає, на чому вона складається. Що в нас кажуть засоби масової інформації? В нас є допомога, наприклад, з США, військова, там, грошима. Є, так. Очевидно, це кажуть наші засоби масової інформації. Вони допомагають нашій армії, я маю на увазі американці, допомагають і британці, і так далі. З іншого боку, що кажуть наші засоби масової інформації? Чи є допомога так званим ЛНР, ДНР зі сторони Росії? Ну, звісно, так, звичайно, є. Кажуть саме так, є така допомога. І власне, це дає мені підстави вважати, що це не наша гра. Це війна великих держав. А ми, знову ж таки, повторюю, заручники. Заручники їх розборок, так би мовити. А тут вже в тій війні, як кажуть, всі средства хороші. Вони роблять все для того, щоб створити думку суспільну, створити ту саму неприязнь між людьми, нашими українцями. Угу. В цьому є проблема, в цьому є біда. З обох боків. Ну, я так вважаю, насправді. Угу. А якщо подивитись от на ситуацію все ж таки більш глибоко, от я впевнений, що за 35 років, які ви проживали у Львові, ну ви там ну дуже багатьох знаєте. Я впевнений, що більше ніж я. Мене там багато друзів, але я думаю, що ну не стільки багато, як у вас. Ви з ними, я впевнений, що спілкуєтесь, бачитесь періодично, можливо, їздите у гості. В них є це розуміння чи немає? От в процентному співвідношенні якось так. Ні, в більшості насправді мої друзі, мої знайомі, люди адекватні. Вони розуміють процеси, вони дивляться новини, вони вміють зложити 2 і 2, ну, насправді. Інша справа, що ну, ті розмови, ну як, вони не є зараз популярними. Вже склалася якась думка офіційна, так би мовити. Ми воюємо з Росією. Угу. Про причини, ну. Чому, як це почалося, що до того призвело. Вже це все залишається за рамками.
І... Ну і роль інших країн теж не прийнято. Не прийнято, так. Озвучувати. Хоча з іншого боку, ми вголос кажемо, що весь світ з нами, Європа з нами, Америка з нами. Це означає фактично підтримку нас в військовому конфлікті. Так само кажуть на тій стороні, що Росія з нами. І це, знову ж таки, дає підстави вважати, що це великий конфлікт. Серед ваших друзів є люди, які от свідомо пішли в АТО, взяли зброю до рук і стали фактично на одну із сторін конфлікту. Дивіться, от з дальних, що називається, знайомих, я чув такі поодинокі випадки, але насправді мої друзі, от люди, яких я знаю, там фактично пішла одна людина, яка... не служила в армії, вона мала довідку, вона не могла служити, там були психічні проблеми, в армії людина не служила. Пішла служити в 15-му році. Тобто, от решта, насправді, моїх друзів, якщо мене хлопці бачать, там, знають, вони підтвердять, нема в мене друзів, які служили, які воювали в зоні АТО, так склалося. Так склалося, такий в мене круг знайомих, і фактично ніхто насправді не поспішає ту зону АТО, і відсоток людей, які там насправді побували, він мізерний. Там не так багато тих АТО. А що з вашої точки зору спонукає людей саме їхати до АТО? Можливо, грошова винагорода, бо це зараз за це платять. Якщо поближче до лінії зіткнення, то там, я так розумію, більше людина отримує. Бавки. Насправді, я вважаю, що дві категорії людей. Перша категорія абсолютно... абсолютно щиро йде воювати. Люди абсолютно щиро вважають, що вони захищають свою землю, воюють за Україну, і це дійсно так. Друга категорія намагається отримати документи у БДшки, учасника бойових дій, заробити трошки грошеняток, можливо, там щось привласнити, там, що погано лежить. Є і така категорія. Тобто отримати пільги якісь? Власне, так. І це дуже чітко видно по людях. Видно, хто за чим їде. А чому, з вашої точки зору, в саме західних областях, там Львівській, Новофранківській, Тернопільській, місцеві саме, я так розумію, бізнесмени там, чи політики фінансують різні банди, які там нападають на людей? От нещодавно дуже багато було випадків щодо того, як нападали на вуличних музикантів. Тобто, які співали пісні російською мовою, якийсь маразм, але все ж таки, хтось за це платить, хтось ці бойові групи спонсорує, вони всі одягнуті однаково, там, нашивки, таке інше. Тобто, комусь приходить до думки, що треба організовувати і якимось чином кидати усіх молодих хлопців, які, я не розумію, що там у них в голові, але все ж таки, на от такі завдання. Дивіться, знову ж таки, не вважаю я, що Львів та й загалом Західна Україна якимось дуже сильним чином вирізняється на фоні решти України. Напади в нас коюють по всій Україні, банди в нас озброєні по всій Україні. Подивитися на напади на того самого Анатолія Шарія, людей на партію, вони і на Сході, і в Харкові, і в Маріуполі. Я дійсно не вважаю, що Львов чимось сильно відрізняється від решти України в тому плані. Я думаю, що в нас ситуація однаково погана по всій Україні, насправді. У нас напади десь більше, десь менше. У нас були напади і в Києві, і вони продовжуються. Львів нічим не відрізняється, насправді. Яка ваша, з вашої точки зору, роль на так званої партії «Свобода»? Тобто вони що, гроші заробляють, чи якісь бали на цьому, чи як? Дивіться. Чому, з вашої точки зору, вони теж набрали дуже мізерний відсоток? Адже вони там всі націоналісти об'єдналися, там і правий сектор, і свобода, там і якісь ще там партії. І вони фактично там брали щось там, і, там практично 2% максимум. Вони не парламентська партія, вже так. Я повторю думку, є. Така позиція, є мнення, як кажуть, що дійсно в них дуже-дуже-дуже серйозно вливали грошей. І коли це фінансування припинилося фактично, не то, що діяльність партії, але вони перестали бути парламентською партією, і їх популярність там близько до нуля вже і на Західній, і на самій Україні.
Ось і все дуже просто насправді. А от як от ви вважаєте? Тобто, ну, в принципі, очевидно, що зараз вплив Сполучених Штатів Америки, Євросоюзу на Україну, він колосальний. Це ми, ну, об'єктивно розуміємо, бачимо. Також є розуміння того, що на непідконтрольній території, на Крим, є колосальний вплив зі сторони Російської Федерації. От на вашу думку, чи є в Україні можливість якимось чином все ж таки закінчити оцю війну між геополітичними супротивниками на нашій землі, щоб саме українці не гинули в цій війні? Вважаю, що це просто треба зробити, це необхідно зробити. Ми маємо докласти всіх зусиль, в першу чергу, через діалог з людьми, безпосередньо на тій стороні, безпосередньо з воюючим. Ну, це моя особиста думка, я не знаю, як це може виглядати, там, посли доброї волі, ну, тощо. Я сам львів'янин, я готов говорити зі Сходом, я тих людей так само знаю, я з ними служив в армії. Ну, наприклад, хлопці з Донецька, з Крима, з того самого Маріуполя. Uh-huh. Ми з ними абсолютно нормально знаходили спільну мову. Ми знаходили з ними общий язик, проблем не возникало. Я вважаю, іменно цей діалог нам нужен зараз. Тобто в нашій країні. Ви їм не ставили ультиматумів щодо того, щоб вони з вами спілкувалися? Я не такий великий пан, щоб вимагати спілкуватися зі мною от виключно українською. Ні, насправді, якщо людина хоче знайти можливість для діалогу, вона вивчить мову. І російською, якщо треба, там румунську, угорську, яку, польську, як у нас у Львові, у нас багато людей знають польську мову, наприклад. Людина, яка хоче, шукає можливості для розмови. Так. А от як от з вашої точки зору ситуація саме в західних областях щодо, от, ну, всі ми ж пам'ятаємо, що Порошенко під вибори створив собі церкву для піару. Вони провели якийсь там собор, якісь там документи їм хтось підписав там десь в Турції. І от ми зараз бачимо процеси, по суті, рейдерських захватів храмів. Ну, тобто Україна раніше цим, ну, я не пам'ятаю у своєму дитинстві, що десь була новина, що там хтось віджимає у когось храм. Я от не розумію, навіщо там таке інше. Зараз ми бачимо дуже цікаву ситуацію, коли, ну, це вже не це навіть не обурює людей. Це, ну, там один храм, другий, третій, десятий. Їх там навіть, якщо зараз так об'єктивно подивитися, їх там вже сотні цих храмів, які, до яких приїздять якісь люди там в балаклавах, там з написами там меганаціоналісти, таке інше. І якимось чином, от при Порошенку прийняли закон, вони назначають себе громадою. І таким чином йде цей захват. От чому це відбувається саме на Західній Україні в більшості випадків? Дивіться, питання церкви насправді дуже болюче. Це дуже глибоке питання. І от, ну, це тема для окремої насправді передачі. Це... У нас є час. Добре. Західна Україна – це багатоконфесійна земля. Ну, традиційно склалося у нас у Львові, наприклад, що в нас є і католики, тобто римо-католики, греко-католики. У нас є православні. Я, наприклад, православний, я хрещений там, на вулиці Короленка, храм Святого Георгія, місцеві знають. Так. І в нас так само є багато захоплених храмів, так званою церквою, там, Філарета, здається, ну, Це створена ще до Порошенка організація. Це ще на початках 90-х. Зараз, ну дійсно, намагаються знову ж ту карту розіграти. Отримали Томос в Турції, в турецького патріарха. Це, я нагадаю, це країна, яка своє православ'я фактично втратила. Це країна, яка 500 років є ісламською державою. І вплив православної церкви, він там мізерний, він там, ну, фактично, ну, на дві вулиці розповсюджується. Вони називають там себе чи то галактичним, чи то вселенським патріархатом, але фактично вони, ну, ви розумієте, в ісламському світі роль їх незначна. Ну, наші політики, так, я знову ж таки підозрюю, з ними домовились, трошки грошняток, можливо, занесли. Отримали Томос. Знову ж таки цю карту розігрують. Чому на Західній Україні? Тому що дійсно там вплив більший і католицький, і
так званої церкви Філарета. Там база вже була більш-менш готова. Тепер вони її намагаються, наскільки я знаю, перевести в цю новостворену структуру ПЦУ. В них там свої зараз непорозуміння, вони там вирішують, там, хто головніший, Епіфаній чи вже пристарілий Філарет, там в них своя боротьба. Ну, просто історично там база вже була готова. Так. А от як ви відноситесь до цих всіх подій, і чи підтримуєте, чи навпаки? Дивіться, ми вірні, ми православні, ми вірні Української православної церкви. Наш патріарх Блаженніший Онуфрій. Ну, митрополит Онуфрій. Як ми можемо оцінювати? Це розкол, це намагання розірвати тіло церкви. Це страшні процеси, якими не можна бавитись. Це така тема, це дійсно болюча тема. І це може привести до дуже серйозних наслідків, до кровопролиття тощо. Як ми можемо відноситись? Великий біль в нас в душі з того приводу, у всіх православних. Ми молимося кожної неділі, ну я в храмі кожної неділі, ми коленопреклонно молимося о прекращенні міждуособної брані в країні, а у смиренні всіх розколів і нестроєнній. Ну так, це звучить церковно-слов'янською. Ми молимося за нашу церкву. Наша церква переживала гірші часи, були і складніші часи. І, як сказано в Писанні, і врата ада не одоліють її. Наша церква була, є і буде. Трошки треба потерпіти. Зрозуміло. І от, я так розумію, ви спеціаліст з детектору брехні. Зараз відсторонимо трохи політику і поговоримо про... Нарешті, це моя тема, так. Про професійні от аспекти. От ви, я так розумію, вже дуже багатьох людей проаналізували на поліграфі. Тобто, ви можете вже по фізіогноміці якимось чином чи як от подивитись і сказати, бреше людина чи ні? Насправді я б не робив такі громкі заяв. Ну, є, звичайно, певний досвід. Але все ж таки я фахівець з апаратного тестування. Ну, все ж таки треба, як кажуть, ну, так як машину приїжджає вона на СТО, її підключають. Угу. І шукають помилку, шукають датчики. Ну, все ж таки з допомогою апаратури. Але головне в роботі поліграфолога – це все ж таки з людиною попередньо проговорити, розставити всі крапки, так би мовити, метки, зрозуміти її позицію цієї людини. І інколи в процесі цієї розмови вже і не потрібно насправді тестувати. Ми виходимо вже на якісь... Чистосердечне признання. Так, ну, і таке буває дійсно так. Ну, я бачив серіали, так само, як і ви, там, де люди просто по обличчю тестують. Ну, це все ж таки не дуже точна штука, все ж таки треба це фіксувати, для цього є апаратура, і вже можна, опираючись на отримані реакції, можна робити якісь висновки. Ці реакції можна представляти комусь, там, знаю, там, іншим фахівцям, і... Ну, це все ж таки тут, ну, більш точно буде. А от якщо, скільки от відсотків з вашої точки зору саме буде правдиво чи неправдиво? Наскільки точним може, наскільки буде похибка у детектора брехні? Ну, тобто, ми ж розуміємо, зараз є дуже сертифіковані компанії, які цим займаються, я так розумію. Ви ж представляєте фактично... Ну, я представник компанії «Альфа-Щит», вони перші, в двох словах, на правах реклами, вони перші почали, ще в 90-ті роки. Ну, тобто так, дуже багато є авторитетних компаній, але от чому, от яка похибка? Якщо похибка була велика, мабуть, цього бізнесу б не існувало. От з вашої точки зору, там, яка реальна похибка, там, так чи ні, там, в відсотках? Дивіться, ну, тут знову ж таки, треба кратку лекцію прочитати. Є декілька видів перевірок спочатку. Є так званий скринінг, ну, при прийомі на роботу. Угу. Просеивание. Там одни задачи мы ставим, преследуем. Есть служебные расследования, где мы уже очень конкретно, как вы кажете, так чи ні. Там мы пытаемся уже понять, причастен человек или нет. То есть в каждом этом тестировании различные задачи ставятся. И это все очень
очень частные случаи. То есть в каждом случае надо разбираться очень-очень конкретно. Так вот, обобщенно я вам не отвечу, там, вот, процентом 98,5, допустим. Ну, то есть, это будет не совсем правда, это будет лукавство. Надо в каждом конкретном случае разбираться, но, уверяю вас, если бы это не работало, никто бы нам денег за это не платил, это не применяли бы там, в приватбанке, там, в крупных компаниях там, финансовых. Если бы вся эта методика не работала, если бы эта аппаратура вся была бесполезной. Конечно же, очень высока возможность получить какую-то скрываемую информацию, скажем так. И это в первую очередь зависит от опыта полиграфолога, непосредственно от человека, который проводит данное тестирование. А еще подивитись за кордоном и в Украине, где уровень полиграфологов выше? Знову ж таки, дуже спірне питання. Ну, родоначальники... Від людини, це, я так розумію, залежить. Родоначальники – це USA. Вони ще з 40-х років працюють, в них своя метода, ну, в них трошки складніше, в них в кожному штаті своє законодавство. Угу. Десь визнають навіть доказовою базою в судах. Над ними очень давлеет адвокатура. Ти не задаш питання, предварительно не проговорив, ні... То есть, в нас... Знову ж таки, пройшов водорозділ по Україні. Є американська школа, є, так би мовити, там, російська. Над ними... Навіть тут є російська школа. І тут розкол, насправді, є. Над нами адвокатура, як правило, не давлює. І це нам дає широкі можливості, в тому смислі, приміняти різні прийоми, різні методи в роботі. Тобто, і це, на мій взгляд, абсолютно суб'єктивно дає... нам больше как козырей в руки и дает возможность получить лучшие результаты. Ну, я считаю именно так. Я считаю, что мы продвинулись гораздо дальше, чем американцы в этом направлении. Ну, допустим, американцы. А если подивитись на ситуацию, вот каким чином людина может уникнуть результатів адекватного оцінювання на детекторі брехні. Тобто ми ж розуміємо, є дуже багато препаратів, які там притупляють реакцію, підвищують тиск, там, щоб з ума сходили ці всі поліграфи. От розкажіть про це. От, борються люди якимось чином? В двох словах. Я вам рекомендую книгу Варламова, вона так і називається. Способи противодействия и пути нейтрализации. Там вот такая книжка. И, ну, если так дуже коротко, враховуючи обмежений час, есть действительно фармакология, ну, это все, что все эти, ну, валерьянки, умовно говоря, это все робить реакции нижчими. Но досвідчений поліграфолог это видит. И пишет примерно следующее. Характер полученных реакций не позволяет получить там, достоверные данные. То есть я подозреваю применение фармакологии. Ну, когда человек приходит, действительно, по нему видно, что он очень сильно, он засыпает уже в кресле. И такое случается. Вот. И о других вот каких-то действенных способах я вам даже рассказывать-то не буду. Ну, просто чтобы не популяризировать эту тему. Но хочу сказать, что на самом деле очень сложно противодействовать. Этому надо, вероятно, специально учиться. И я, правда, как специалист, плохо представляю, каков вообще механизм это может быть. То есть, поймите проблематику. Я должен понять, что вот конкретный вопрос несет угрозу. И в ту же секунду, не в следующую, включить некий механизм, который подавит реакции, кожно-гальваническую, там, ну, КГР, ну это кожно-гальваническая, фотоплетизмограмма, то есть это сердце, оно же не только в разном темпе, но каждый раз различное количество крови выбрасывает. Ну, я не буду вдаваться, это узкоспециальный разговор, но я плохо себе представляю такой механизм, который сможет вот так вот это все нейтрализовать. Если вы такого человека найдете, покажите мне обязательно, я диссертацию напишу. Ну, тут, я так розумію, навіть і при фармакології, там, всяких таблетках, все ж таки можна навіть реакції під таблетками зрозуміти. Реакції занижені, є, условно говоря, кнопочка усилить. Я получаю ту же кривую, но просто понимаю, що чоловік мене пытается обмануть, то есть, точнее, пытается противодействовать, используя фармакологію. От і все. А от якщо є така от фармакологія, якимось чином все ж таки можна людині натренуватися і не дати можливості на детекторі брехні отримати якийсь адекватний результат? Ой, повторюю, мені відомо, що є спеціальні там якісь техніки, я точно знаю, що це потрібна дуже серйозна фізична підготовка, тим займаються спецслужби.
наші, іноземні, можливо. Це тема, якої навіть торкатися не хочу і не можу, і не маю права. Угу. А от щодо спецслужб, все ж таки, от коли мене там працювали з вами, допрашували, я казав, що ви дурниці кажете, хочете детектор брехні мені проводіть і відпустіть додому. Ні, ми не будемо. Ну, дивіться, тобто, в нас немає абсолютно ніякої практично бази правової. У нас, ви можете просити пройти поліграф. Слідчі може призначити чи не призначити таке тестування. Ну, вони не знайшли доцільним. Угу. Я думаю, що якщо б вони хотіли дійсно розібратися в питанні, в вашій участі, вони першим чином би це зробили. Просто для себе, щоб розуміти, чи є сенс копати далі в тому напрямку, чи нема. Ну, так часто робить. Але я думаю, що при такій ситуації, я думаю, що вони просто не намагались для себе з'ясувати вашу роль. Ну, чи вони її знали, просто не хотіли, щоб ще й підтвердження було. Я думаю, їм вже сказали про вашу роль, і вони трималися якоїсь певної лінії. Ну, це очевидно. А от яким чином зараз от спецслужби та інші структури використовують детектор брехні? Він дуже розповсюджений чи ні? Наприклад, у нас інформація, в мене, наприклад, немає розуміння там в СБУ чи там в поліції, чи в Приватбанку, чи там в Ощадбанку. Ну, використовують чи практично у всіх державних органах, практично у всіх НАБУ, СБУ. Податкова, прокуратура, суд. Тоді я зовсім заплутав. Якщо ми подивимося кількість там корупціонерів там, і людей, які просто не вміють працювати, і тут як вони їх використовують? Можливо, вони просто у них спеціалісти якимось чином заангажовані. Це дійсно окрема історія. От уявіть собі, ви працюєте там на посаді при погончиках, невеликих, і тут до вас людину з великими погончиками. Ну, питання виникають. Ми, поліграфологи, ми не зробимо революцію, ми не очистимо владу від корупції. Ну, тут має бути політична воля, має бути все ж таки революція зверху. Ми інструмент, ми фактично інструмент. Ми як рентген або як, не знаю, там, ну, будь-який медицинський інструмент. Нас можна використати правильно, можна і не використовувати. Ось і все. Зрозуміло. А от я так розумію, все ж таки людський фактор там є. Якщо ми беремо правоохоронні органи, якщо там люди його проходять цей поліграф, але фактично ми не бачимо якихось результатів. Тобто, а чи от можливо публічно, якщо б була процедура, щоб проходив поліграф публічна людина? Такі намагання були. Пан Дубінський, депутат, намагався в прямому ефірі. Я маю на увазі, щоб інші поліграфологи могли подивитися дивитися відео, могли подивитися дані з приборів і оцінити наскільки вірно зроблений результат. Я розумію, ну для цього має бути дійсно якась створена система, єдина і загальна. Ну, можливо, відкрита якась. Я ж так розумію, там як закупівлі Прозоро, наприклад. Де якісь графіки там йдуть. І якщо от ви там відкрили там якогось там Васі Пупкіна, і для спеціаліста, я думаю, очевидно, там правильно поставлен результат чи неправильно. Там не тільки по результату, там одразу ж виникнуть питання по організації, по методології. Ну, там буде маса питань. І знову ж таки, для цього це має бути якийсь орган, який буде, ну не знаю, контролювати і НАБУ, і СБУ, і податкову, ну це нереально, тому ну. Ні, ну якщо, я думаю, публічно просто це зробити і прописати якимось чином у законі, як ви вважаєте, це знижить ризик, щоб корупціонери не потрапляли до правоохоронних органів? Звичайно, якщо такий органів. Механізм колись буде введений, публічного тестування, колегіального, можливо, ну це звичайно буде дуже серйозним заслоном. Ну, так, звичайно. В якому вигляді зараз вони є там в спецслужбах, ну, маємо те, що маємо. Ну, тобто, просто людина, яка сидить на цьому поліграфі, вона теж людина. Періодично десь отримує багато грошей. Я таких фактів не маю, я такого казати не можу. Так, я теж, але скажімо, людина може помилятися. Думаю, можливо, так людина може помилитися, бути. Так. І ці помилки, до речі, я так розумію, дуже багато коштують. Ну, я допускаю таку можливість. Ну, я допускаю будь-яку можливість там, де є людина.
Зрозуміло. А от ви сказали, що є російська школа, є американська школа. Якщо ну, це умовно, насправді. Якщо от розібратись, фактично, ну, в нас же немає законів таких, як в Америці. Угу. Тобто, які є в чому різниця між цими школами? Ну, принципово. Якщо на прикладах, там, вкрадений, не знаю, гаманець, там, чорного кольору. Ну, я дуже просто. Людина не знає, ну, невинна. Їй задаю питання, там, чорний, червоний, білий, сірий. Людина, яка не володіє інформацією про чорний гаманець, вона не дасть реакції. Ну, на чорний, розумієте? Людина, яка володіє цією інформацією, на чорному реакцію дасть. Тобто, коли ви задаєте питання, він Так. Людина реагує, звичайно. І далі. Скільки грошей було в тому гаманці? Ну, якщо людина не знає, вона не дасть реакції. Якщо вона знає, що там було 500 гривень, він зреагує. І так далі. Де лежав, який час, що було поруч. Там багато-багато тестів. Це і є робота поліграфолога, алгоритм. Правильно створити. Це школа, з якою ми працюємо. Американці спитали приблизно так. Це ви вкрали чорний гаманець, в якому лежало 500 гривень? І наступне. Це ви вкрали там білий гаманець, в якому лежало 300 гривень? Ну, розумієте, іде? Тобто, і знову ж таки отримала б реакцію на це. І суть одна і та сама. Підходи трошки різні. Я пояснив дуже примітивно, ну от абсолютно, як от, на хлопський розум, як кажуть нас на Галичині. По суті, одна і та сама історія, трошки різний підхід. Немає якоїсь кардинальних відмін, немає їх. Ну, вони дуже схожі, ці методики. А от є апаратура різна. Є апаратура Лафаета, там, наприклад, американський, є там Кріс, Рубікон, там російські. Є в нас знову ж таки на правах реклами. Є в нас же українські навіть. Українські, так, власне, що я вітчизна. Я навіть починаю хвилюватися, вірити в нашу економіку України. Дійсно зроблені хороші спроби. Є хороший апарат, я на ньому працював. Рубікон. Працює відносно недорогий, обслуговування, сервіс, ну, заміна там датчиків, все, ну, не з Америки треба чекати, знаєте, кожен датчик. І досить пристойна апаратура, абсолютно діюча. До речі, вона, ця апаратура так само в СБУ, в НАБУ, в прокуратурі, вона наша вітчизняна. Ну, з певних причин ми не купляємо російських, там та й американських вже. Все своє, все своє. Зрозуміло. А от якщо подивитись на бізнес-структури наші, вони теж от таким чином, як у державних органах, настільки часто використовують поліграф у своїх компаніях? Ну, є різні підходи, різні структури, знову ж таки, і тут так само людський фактор. Хтось просто не вірю. Виступає з тезою, не вірю і не використовую. Хтось навпаки стикався вже з проблематикою і використовує потрошки. Знову ж таки, від керівника залежить, від безпеки, від підходу. До речі, на правах реклами 18 числа буде дуже серйозна така подія. Топові поліграфологи, представники бізнесу, представники асоціації поліграфологів, колегії поліграфологів. Якраз на цю тему зараз великий запрос в суспільство на роз'яснення. На правди. Так. І зараз збираємося такі мероприятия, робимо дуже серйозне. А от людей дуже хвилює те, що, наприклад, якщо людина буде хвилюватися, то там буде на приборах повне, як то кажуть українською мовою, чухня там чи як. Часто задаваємо вопрос, все одно є некий уровень волнення. От на мене зараз один датчик, я дуже волнуюся вперше на телевіденні, але все одно я буду на якісь значимі питання реагувати на рівні, на фоні вже существуючих переживань. У мене там прям чувствую очищенне серцебиєння і так далі. Ви вже звертаєте увагу навіть на ці всі процеси. Я розумію так, що я під камерами, і мені дійсно обстановка така несприятлива. Тобто на фоні хвилювання буде ще більше хвилювання, скажімо так. Ну, тобто спеціаліст все одно міряє якийсь фон. Тобто, на чому стоїмо?
з чого починаємо. Так. Ну, тобто, якщо це є якісь, проблема, якісь тобто. Хвилювання, тобто, це, тобто не буде такого, що, наприклад, там, похибка буде там, якась там, чорне-біле. Ні, там, чи на кожне біле, тестування – це стрес в будь-якому випадку. Людина приходить, сідає, вдягає датчики. У людини так... перший страх – це, умовно, я не винуватий, мене зроблять винуватим і закріпляться документи. Страх бути обвиненим. Да, це стара проблема, як мир. Ну, ее решает опытный полиграфолог какими-то игровыми тестами, там, на имя, на город. Он это первое волнение сбивает, уже человек действительно не виноват, и, ну, которому нечего скрывать, с открытой такой душой, с позицией, дотестируйте хоть раз в день, то есть, ну, да пожалуйста. И все, это первое волнение легко достаточно сбить, но нужен все-таки грамотный специалист, который человек. А вот вы дуже багато підкреслюєте на тому, що був дуже грамотний спеціаліст. Це основне. Як от людині бути впевненим, що компанія, до якої він йде, там грамотний спеціаліст, а не безграмотний? Наприклад, людина ж не може бути впевнена, що, наприклад, там, у якомусь банку буде адекватний поліграфолог. Можливо, він прийде, і йому поліграфолог, там, якийсь після Будуна, да? Скаже, що він зрадник, то, що він там кучу грошей вкрав. Він в розстроєних чувствах піде. Проблема є, як в будь-якій сфері нашої діяльності. Ми йдемо до одного лікаря, до іншого не йдемо. А от ні, є якийсь реєстр, чи там кваліфікації, чи є якісь там курси, ну чи як, чи як це називається? Знову ж таки, в нас є асоціація поліграфологів, до якої я так само належу, є відкритий реєстр. Ну, там, навіть так все, серйозно. Так, серйозно. В тому сенсі все більш-менш прозоро. Ти можеш зайти, подивитися стаж людини, там більш-менш де працювала. Якоїсь системи оцінки, оце там, наприклад, поліграфолог там, з рейтингом там, 98, ну, зі 100, ну такого нема, звичайно. Mm-hmm. І так само, як повторюю, що а берем? Таке потрібно з вашої точки зору? Ну, чи буде все одно суб'єктивна якась думка? Буде все одно якась похибка, це як рейтинг таксиста. Комусь шансон подобається, комусь ні. Так. Хтось просто, людини, які пред'явили, сказали, слухай, друже, от я вважаю, що там ти на минулому місці роботи трошки там якусь схемку мав свою і трошки заробляв на знижках. Ну, наприклад, людина б'є себе п'яткою в груди, ні. Він напише відзив негативний. Ну, так що це така штука. Треба орієнтуватися на заказ, на заказчиків, на людей, які працюють з поліграфологами, які їм довольні или недовольні. Так, таким чином якось можна скласти враження. І насправді воно так в нас і працює. В нас, як знову ж таки кажуть, на Галичині свій до свого. Це сарафанне радіо. Один керівник радить. До тих не ходи, ходи до тих. Там нормальні спеціалісти. Воно так працює у нас. У нас таке трошки дике поле в тому сенсі. Зрозуміло. А от якщо робити якісь дійсно рейтинги, от подобається чи не подобається працювати там, з тією чи іншою фірмою поліграфологів, це необхідно робити? Адже, наприклад, якщо дивитись саме до клієнтської бази, то фактично, якщо сподобалось рішення поліграфолога, значить поставив 5 балів. То що рішення, робота поліграфолога. Якщо не сподобалося, поставив. Знову ж таки, є декілька основних фірм, які займаються, є частні підприємці, поліграфологи. І тут так само йде просто війна за клієнта, за бізнес. Ну, це бізнес-процес і це довга історія. У нас, до речі, в багатьох сферах зараз закордонний бізнес знищує бізнес, який український, і таким самим поглинає ринок. У бізнесі поліграфологів, чи як воно правильно називається, чи в бізнесі по детекторам брехні, теж такі процеси є? Ні, ніякі закордонні фахівці нам просто не конкуренти, це а точно кажу. А вони просто не приїдуть до нашої зарплати працювати? Це по-перше, по-інше, в нас інший менталітет, в нас інші люди, треба тих людей знати, треба бути... От плоті від плоті народної, щоб з тим народом працювати. Я не уявляю, як прийде там американець і як він зможе з нашими там. Тобто особливості менталітету, національність, вона дуже впливає на роботу поліграфолога. Звичайно. І те, що в них є жахливим, в нас є нормою. Ну і навпаки, є різні моменти. Це треба зважати. Знову ж таки, в арабському світі
Там одна історія, там теж треба зважати. В нас зовсім інша. Ну, іншими словами, людина має бути плоттю від плоті народу, він має, яка працює з тими людьми. Ну, тобто є такі особливості, які, якщо там людина з-за кордону, вона фактично не має змоги об'єктивно оцінити факти, результати. Він має змогу, він може свої навички реалізувати, просто складніше буде. Складніше буде. Це буде складніше, дорожче і головне, навіщо. А можливо, вони заходять сюди за кордоні, тому що зарплатня їх не влаштовує? Знову ж таки питання в наш рівень життя. Ну, в нас люди масло вже не вміють поміняти на станції. Всі, хто вміли, вже поїхали з країни. Не то, що... Ну, у нас проблема кадрів, в тому числі і в цій галузі. Звичайно. А от якщо подивитись на оцю всю галузь, от нічого такого секретного чи кремольного ви не розповіли в ефірі. Чи от є якісь теми, на які табу, які заборонено підіймати і озвучувати певну інформацію, щоб ті, хто хочуть обманути якимось чином поліграф, щоб вони її не скористалися? Нічого я кремольного не сказав. А є така інформація, яку ви просто... Я не володію. Я таку інформацію не володію. Я не хочу, щоб мене розпитували. Я не володію, я не знаю. Як обманути поліграф, я, експерт з 15-річним стажем, я не знаю. Більше того, якщо от така людина знайдеться... То фактично це 100% вірогідність, що це правда, якщо поліграф сказав, якщо досвідчений поліграфолог. Якщо фахівець досвідчений, а я себе саме таким вважаю, то можу вам сказати наступне. Якщо є щось вам скривати, не сідайте на поліграф. Ну, ось вам, до речі, ось вам рецепт. Це абсолютно добровільна справа. Я не можу з вами попрацювати без вашої письмової згоди. Якщо... Ну і якщо людина відмовляється просто відповідати на деякі питання, ви теж не зможете знову ж таки, дати це треба, це предмет розмови, передтестової бесіди. Треба з людиною проговорити. Якщо в неї є якісь теми, людина, наприклад, в тих самих спецслужбах працювала і так далі, це треба проговорити. Є теми, які він не хоче, там, ну, не може. Ну, є свобода совісті, кінець кінців. Свобода віросповідання. Сексуальна там орієнтація, не знаю, партійне якесь уподобання партійні. Це ми залишаємо за кадром, звичайно. Зрозуміло, на жаль, час нашої програми добіг кінця. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі.